О, Катрин, о, Катрин, в Украине так мало солнца. Ах, видолашка Катрин, майже рік, цілий рік, дефіцит вітаміну Д. Молі Д3, імунітет і ендокринна система сяють разом з ним. Олі Д3 – вітамін Д для дорослих, щоб імунітет, ендокринна та кістково-м'язова системи працювали як слід. Пам'ятаєте, який настрій літом? Класний! Ну, от і я кажу. Олі Д3 – сонце, коли сонця нема.